Осінь – час заощаджувати на комунальних платежах. Навіть після літнього здорожчання газу для населення це реально, запевняють у компанії «Danfoss». Підприємство вже півсторіччя випускає терморегулятори. Прилад, встановлений на батареї, вимірює температуру всього приміщення і не дає радіатору нагрітися сильніше, ніж це необхідно. Економія газу та грошей – 25-30%. Найкраще її відчують мешканці приватних будинків. Юрій встановив такі прилади рік тому. Зекономили порядка 400 гривень. Це доволі существенные деньги, которые можно потратить с большей пользой. А починалося усе з прагнення до комфорту. Винахідник, а згодом власник компанії «Danfoss», встановив на радіатор опалення термостат від холодильника. До 73-го року це був прилад, скажімо так, комфорту. А після 73-го року минулого сторіччя це став прилад не тільки комфорту, а й економії, оскільки була енергетична криза в Європі, і він допоміг Європі вийти з цієї енергетичної кризи. В Україні такі прилади з'явилися 10 років тому. У новобудовах їх ставлять одразу. А от про приватний будинок треба подбати господарю. У «Danfoss» радять купувати лише терморегулятори відомих фірм. Окупляться вони вже за рік-два.